Фундамент під флагштоку сквері юних героїв вже готовий. На ці металеві шпилі встановлюватимуть конструкції. На даний час виконується зворотна засипка і роботи, пов'язані з благоустроєм. Тобто виконуватимемо облаштування підпорних стінок. Готуємось до встановлення конструкції. Найближчого тижня за планом конструкція буде на місці. Розпочнемо її встановлення. Виготовлення конструкції флагштоку та його складання на монтажі буде виконуватися з трьох секцій довжиною по близько 24 метри кожна. Сумарна висота флагштоку буде становити 72 дещо більше метрів. Конструкції флагштоку – неординарне замовлення для заводу «Океан», говорить головний технолог підприємства Іван Сімотєнков. Втім, строки виконання навіть скоротили. Усі зварювальні і складальні роботи завершено. Ми наразі виконуємо фарбування металоконструкцій. Фарбування, згідно проєкту, виконується у три шари. Перший шар, другий шар та третій декоративний шар. Протягом цього тижня конструкції флагштоку доставлять до скверу юних героїв. Вартість благоустрою та встановлення конструкцій – понад 13 мільйонів гривень. 13 мільйонів – це всі роботи, пов'язані з встановленням флагштоку. Це і фундамент, і палі, і земляні роботи, і влаштування підпірних стін, і благоустрій – близько 1500 квадратних метрів тротуарної плитки, і бетонування – близько 1000 квадратних метрів, і підсвічування прапора – і підсвічування самої площі. Близько 5 мільйонів гривень залучать із обласного бюджету. Також 5 мільйонів гривень виділяють із міського бюджету. Та ще 5 мільйонів гривень виділила держава. Ціна роботи від заводу «Океан» – 3 мільйони 50 тисяч гривень. Із цієї суми буде сплачено податків – близько 800 тисяч гривень. Таких самих розмірів флагшток та прапор, а саме висота 72 метри та розміри полотна 12 на 18 метрів, були встановлені у Дніпрі у 2018 році. Валентина Гурова, Євген Сержук, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.